Американський журналіст телеканалу NBC похизувався незаконною поїздкою до Криму. На початку свого репортажу Кір Сімонс прямує потягом через незаконно зведений Кримський міст з території Росії. Тобто на окупований український півострів він потрапив незаконно. На це відреагували в Міністерстві закордонних справ України та натякнули, що журналіст-порушник матиме клопіт з українськими правоохоронцями. Відвідання тимчасово окупованого Криму з території Російської Федерації є порушенням законодавства України. Для порушників передбачена правова відповідальність. Зокрема, іноземцям за такі дії також передбачена заборона в'їзду в Україну. Компетентні органи України нині встановлюють обставини незаконного відвідання журналістом NBC території Криму. Про зневагу до людських прав та репресії в Криму Сімонс обмовився хіба двома словами. Решту часу він знімав рекламу Путіна та російських військових, а найголовніше поставив під сумнів потребу звільнення Криму, бо, за його словами, місцеві жителі чинитимуть опір Україні. Свою тезу він підкріпив коментарями лише двох людей на вулиці окупованої Керчі. Russian or Ukrainian? Russian, конечно. Да. Журналіст NBC швидко став героєм російських пропагандистів. До слова, Кір Сімонс не вперше їм підіграє. У жовтні минулого року він прилетів до Казахстану, щоб взяти інтерв'ю в Олександра Лукашенка, який вважає себе президентом Білорусі. Попри те, що весь цивілізований світ не визнає самопроголошеного лідера законним, Кір Сімонс скупав Лукашенка у теплій ванні. Запитував його про душевні переживання Путіна та як той витримує тиск Заходу. За таку приязність американський журналіст удостоївся трансляції на державному телебаченні Білорусі. Спасибо, что согласились уделить время. Мы очень признательны вам. Варто зазначити, що Кір Сімонс не перший іноземний журналіст, який незаконно відвідав окупований Крим. Кількома тижнями раніше ми розповідали про його французького колегу з журналу «Ле Фігаро». Такий собі Ален, всупереч українському законодавству, приїхав на розмову з зоомародером і власником сафарі-парку «Тайган» у Білогірському районі Олегом Зубковим. Росіяни укріплюють шляхи, що ведуть до Криму. Про це свідчать супутникові знімки, які опублікував у своєму Твіттер аналітик відділу досліджень зовнішньої та оборонної політики Американського інституту підприємництва Брейді Африк. На світлинах окопи та загородження окупантів. Судячи з даних, наведених аналітиком, оборонні споруди звели з одного боку біля Красноперекопська, Армянська, а також Преображенки, що на Херсонщині. З іншого боку, в районі Новоолексіївки, Чонгару та підступів до логістичного вузла загарбників Джанкоя. Пацюки заворушилися. Російські військові, які дислокуються у Перевальному під Сімферополем, вивозять свої родини з окупованого Криму. Таку собі евакуацію вкотре фіксують у Генеральному штабі. Також поменшало росіян, бажаючих позасмагати цього літа під кримським сонцем. Очільник Російського союзу туріндустрії нещодавно поскаржився на низький попит турів до окупованого Криму. За його даними, кількість бронювань зменшилася щонайменше на 70% порівняно з минулим роком. Бої за Бахмут стають лише запеклішими. Росіяни не шкодують сил, аби перерізати шляхи сполучення та забезпечення оборонців фортеці. Водночас триває штурм самого Бахмута і спроби просунутися з околиць, зазначають у Генеральному штабі. Ситуація в місті вкрай важка. Ворог не припиняє масованого наступу зі шквальним вогнем артилерії та морем російської піхоти. Попри це, українські воїни дають потужну відсіч окупантам. На сході відбито ще 85 російських атак.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів, а ракетники і артилеристи уразили 9 районів зосередження живої сили та район зосередження озброєння і військової техніки противника, а також 2 позиції зенітно-ракетних комплексів, станцію РЕБ та склад боєприпасів. Від російського терору постійно страждає Часів Яр, що у 10 кілометрах на захід від Бахмута. За даними рятувальників, внаслідок чергової атаки на приватний сектор окупанти поранили 75-річну жінку. На місце обстрілу швидко прибули надзвичайники та евакуювали потерпілу до шпиталю. Нині вона під наглядом медиків. Росіяни поранили 2 людей в Зміївці на Херсонщині. Це 54-річний місцевий житель та 34-річний волонтер із Кривого Рогу. Також окупанти вгатили з артилерії по Чорнобаївці, кажуть у Херсонській обласній військовій адміністрації. Я тут був буквально через дорогу. Ми там працювали в церкві, допомагали. Був перший прильот, там штуки 3. Вибіг на дорогу, подивився, потім другий зал був. Потім вже дзвонять, кажуть, хата в тебе горить. Ми буквально тут 10 минут прибігли сюди, почали тушитися, пожарні поприїжджали. Люди позбігались, почали тушити дом. Поранень зазнав 1-річний хлопчик. Його одразу забрала карета швидкої. Дитина, трошки постраждала, це мій племянник, осколочне в нього стеклами посікло, госпіталізували, в Одеську обласну повезли його. Хлопчик у середньому стані тяжкості. Уламками скла йому поранило вуха та обличчя. Прилетіла до нас ракета в будинок, але, слава Богу, боженька вберіг, що одягались легко. Тут день-два побудемо на госпіталізації. Має пошкодження поверхневі вуха, обличчя, волосисті часті голови. Стан дитини та мами задовільний. Вони госпіталізовані на короткий термін. У жителя Зміївки уламкове поранення стопи. Волонтер з Кривого Рогу приїхав, аби допомагати людям, котрі живуть під постійними російськими обстрілами, але сам зазнав тяжких поранень. Йдеться про уламкові поранення руки з неповною ампутацією передпліччя, складні перелами руки та ноги. Обидва чоловіки під наглядом фахівців у Береславській лікарні. Список першої сотні верифікованих прибічників зет-фашизму з окупованого Криму вже передали до прокуратури автономії та національної поліції. Про це повідомив керівник Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. У квітні минулого року правозахисники почали фіксувати кримчан, які мітять свої автівки символами російських окупантів. Барієв нагадав, що позначаючи наліпками Z або V свої автівки, вони стають співучасниками злочинів проти людяності, які кояться російськими нелюдами. Саме Z і V стали символами російської навали та як наслідок убивств, катувань, зґвалтувань, депортацій та інших прикладів геноциду. До слова, такі символи заборонені в Україні, Польщі, державах Балтії, Німеччині та інших країнах. Згодом у Кримсько-татарському ресурсному центрі обіцяють передати правоохоронцям дані щодо приблизно 200 полум'яних поціновувачів руского міра із Криму. Потяг із краденим українським зерном на шляху до Криму зафіксували в Запорізькій області. Судячи з кадрів, знятих свідком, йдеться приблизно про 3 десятки вагонів. З розрахунку 60-70 тонн зерна на вагон потяг міг незаконно перевозити близько 2000 тонн сільгоспродукції. Схожі вагони у грудні минулого року помітили у Бердянську, вивозячи зерно зі складів на території морського порту. Пшеницю вивозять з України також і морем. Наприклад, у січні баржа була помічена у порту Бердянська, а днями зерновоз зафіксували у порту окупованого Маріуполя. Телеканал АТР відновив мовлення на супутнику і доступний у тимчасово окупованому Криму. Налаштовуйтеся на супутник Астра 4А, транспондер 11766, символьна швидкість 30 000.
Поляризація горизонтальна. Корекція помилок – 2/3. Як і раніше, ми мовимо в кабельних мережах України. Якщо зручніше цифрове інтерактивне телебачення, то телеканал АТР доступний на Мегого, Диван ТВ, Ол ТВ та Ланет ТВ. Долучайтеся до телеканалу АТР на Ютубі, щоб разом з нами пильнувати зрадників і підтримувати незламних співвітчизників у тимчасово окупованому Криму.